no? Питання на Бауні, там фон. Мене звати Кулаковський Артем, я займаюся футболом. Я з міста Горішні Плавні з Полтавської області. Для мене футбол – це моя мрія грати в футбол, це моє життя. Усе, що він зробив, це зробив він сам. Футболіст виходить на поле, футболіст виконує завдання, футболіст грає, футболіст є тою частиною команди, яка вийшла на поле. Це вони роблять, тренера. Він жив футболом, і всі країни світу він вивчив завдяки футбольним командам. Мені здається, що коли я була вагітна, я відчувала, що дитина має бути спортсменом. 6,5 років я відвела його на футбольну секцію. Значить, прийшла мама до мене на тренування і попросила взяти цього хлопчика. От. Він залишився в команді, і я вже його не жалів, що я його не віддав. Чому? По-перше, він талант, це саме головне. По-друге, він працелюбний. От. Я знаю, що на тренуванні він давався повністю віддавався. Хресний в нього – це теж мій вихованець, як і його батько Артема Кулаковського Валерія. Ну, футболом я почав займатися у другому класі. Вже без нього не знав, як я без нього можу жити, скажімо так. Я почав займатися, тому що мій батько грав в футбол. Я був навколо футболу завжди. Був просто видно, що він в скорому будущому буде найкращий футболіст нашого міста. Ну, я спочатку грав у дворі, а потім вже у школах, де побудували ці стадіони з штучним покриттям. Не було б Ферекспо, не було б футболу, не було б команди, не було б гірника спорту і так далі. Тому що я, як згадую, ми починали от дитячий юнацький футбол, ми тренувалися на бур'янах, як кажуть. От самі розмітку робили і не мріяли за такі поля. Ферекспо побудувала дуже багато гарних спортивних майданчиків в Горішній Плавні. Не тільки з футболу, а й з інших видів спорту. Я знаю, що він за Кремінь грав, поки не попав аж в Металіст Харків. Він пішов в академію, і потім після академії він почав в молодіжній команді грати, і за збірну. Я маю в виду молодіжну збірну України. Коли я вийшов в метро і побачив цей великий стадіон. До цього я такого стадіону великого ніколи не бачив. Був дуже вражений. Я перейшов в «Динамо» в 15 років, хоча я завжди хотів грати за «Металіст» і залишитися там. Звичайно, чуть-чуть було невдача в тому, що в нього була травма. Ну, першу серйозну травму отримав 15 років, там хрестоподібну зв'язку і меніск. Відновився півроку. Ну, це заважало, перш за все, прогресу мого. Ну, мої однолітки цей час весь тренуються, прогресують, а я відновлюся весь час. Ну, я розумію, що все може трапитися, але якщо там навіть будуть травми ще, то буду там до останнього якось боротися, щоб знову грати. Влітку вже прийшов новий тренер, і мені позвонив спортивний директор та сказав, щоб я приїхав, щоб в мене подивились нові тренера. А там вже, якщо сподобається, то залишить. Щодня займається близько 300 діточок, всі вікові групи, починаючи з U14 до U17. Далі U19. Ми маємо чоловічу команду дорослу, і в структурі клубу з'явилася жіноча Ворскла. Представляємо Україну,
в Єврокубках, ми представляємо Полтавщину в Єврокубках, ми представляємо Ферекспо як надійного, стабільного спонсора, який завжди підтримує будь-яку хвилину. Артем Кулаковський – це, я впевнений, це майбутнє гравець основного складу Ворскли Полтави ближайший рік-два. До нього ще мої тренера, які вже тренували Ворскли. Вони мені казали, що ми маємо одного гравця, який дуже молодий, але дуже перспективний. Вони казали на нього рижий, що воно так і є. Да? Важливо, щоб в Ворсклі грали молоді перспективні, але що ще для мене важливіше, щоб це були хлопці з області. Так як я повторюсь, сам з Лобина, а Артем з Горішніх Плавнів. І для Ворскли це престижно, коли її футболісти самі виходці із, ну, з Полтавської області. Футбольне життя на сьогоднішній день можна розділити на два періоди. До 24 лютого і після 24 лютого. Коли прийшов червень місяць, травень місяць, ми вже почали мріяти. Тоді ми тільки починали мріяти про те, що може колись повернеться футбол. Звичайно, без політичної волі, без позиції Української асоціації футболу, без позиції президента України про те, що все-таки чемпіонат повинен бути. І ми повинні на прикладі на своєму показувати і говорити про те, що життя йде, то, звичайно, цього нічого не було б. Я думаю, що футболу бути і нас не зупинити – це 100%. Ми українці, ми хочемо бути вільною страною, ми граємо для нашої країни, і нехай наші вороги, нехай увесь світ бачить, як живе Україна, і ми не боїмося грати у футбол у цей складний час. 10% таланту, 90% працездатності, перемноженої на самовіддачу і на віру в себе. І все може вийтися. В кожного, хто бігає в дворах. Головне не здаватися, ніколи не здаватися, йти до своєї мети. Я маю змогу порівняти це з національною збірною України, чисто медичні нюанси. То я вважаю, що ми відповідаємо тим високим рівням по медицині, по апаратурі, по всім іншим аспектам медичним, як і кращі збірні Європи. Вірю і бачу те, що тільки завдяки Ферекспо в нас це все є. Мене залишили, я поїхав з ними на збори у Польщу. І потім вже були ігри в Лігі конференції за ІКом. І в одній з гри я вийшов на поле. Це була друга гра. Пару хлопців втомилися. І в мене була думка, що треба було якогось маглодого, який міг біля штрафної суперника бути корисним для нас. І ті якісні качества, які має Артем, якраз попадали у десятку. Їх дуже сильна команда, напевно, самий сильний суперник, на якому ми могли попастися. Я мріяв грати в такій атмосфері і дуже хотів вийти на поле. Ось метр я дивився, як він атакує ворота противника.
Лаковський вийшов, дуже схожий на Циганкова. І по спокою так, теж так само, спокійненько, і без запари. І розібрався в кількох епізодах, розібрався як майстер справжній. Йому лише 20 років. І абсолютно не стушувався, а зіграв на дуже високому рівні. Тобто молодь якраз розкриває себе от в таких стресових умовах. Мабуть, це було у квітні місяці також цього року, коли Шахтар поїхав на міжнародні товариські матчі, такі благодійні, щоб допомогти ЗСУ нашому. Але на трибунах показали іграшки з фотками дітей, які загинули у нас на війні. На той момент вже загинуло, напевно, більше 100 дітей. І от, граючи в цей футбол, можливо, хтось побачить, що от у нас відбувається така трагедія. Хтось може допомогти, хтось може це зупинити, хтось може зробити все для того, щоб ми в цій війні перемогли, щоб закінчилася трагедія. На кожному матчі вони говорили, що нам потрібна ваша допомога, європейців. Один із факторів зараз в європейській країні допомагають нам всім, чим тільки можуть. Вболівальники, ультраси, ворскли, які зараз на передовій захищають нашу країну, вони теж є і переживають за нас, за наші всі ігри, за наші перемоги, за наші також і програші, вони завжди з нами. Я очікував від цієї команди під час гри за Ікам. Це перш за все перемоги, це красивої гри і емоцій для людей. Цього очікували. Коли є талант і є бажання велике, це все в совокупності приводить до цього результату, що в даний момент, що в нього зараз є. Так що я не то, що зробив, я був впевнений, що воно так і буде. Тому що другого бути нічого не могло. На даний момент це найважливіша гра була в моєму житті. Те, що ми граємо в футбол і те, що ми представляємо Україну на Єврокубковій арені, це перемога всього українського народу. Для мене навсегда сказана Україна у паїзькому. Для мене Україна є другим домом. Я її дуже люблю. Попри всі труднощі, які вона переживає, я дуже вірю в цю країну. Вірю, що все закінчиться. Україна переможе. Кожен із нас робить максимальний внесок в оборону країни. І футбол є і буде частиною нашої свободи і гідності. І ми будемо продовжувати грати і високо нести ім'я України в усьому світі. Цим ми показуємо, що країна живе, нічого нас не зупинить, що ми не зламані.